бачите, російська армія перетворила його майже все. Такий був вибух, що я навіть не узнав, де він знаходиться. І той вивіз я, слава Богу, жінку вивіз. Це саме стався на кутку. Я не можу ходити, тому що такі йдуть бомбьошки по Макарову, що взривається, ну, от виходиш от, зранку, за 200 метрів горить хата. Повертайся туди, там горить хата. Дитячий магазин отут був. Вон. Тут дитячі їжики подавалися, все немає. Тут був хлібозавод, тут кинули авіабомбу. Електропроводка вся перебита, вся цяє, і нема нічого живого. От. Радіо працює, так? Я оце слухаю, як Маріуполь, що 90% вже немає будівель. І кажуть, що людей, лежать люди і не можуть поховати їх. Це горе. У нас у людей вже охороня на городі. Там по вулиці там знакомий сюр доказав. Дочку його вбили. Ну, вона красила. Це перший взрив був це на мосту. Ну, до яви, бачили? Ну, вбили її. Ну, де ховати? Так в хатбище нема куди їхати, там страшно. Ховано на городі. Як це все наші церкви стоять? Дивіться, одна стоїть, бачите, церква стоїть. Знаєте, що церкви. І друга стоїть ще. Як це їх ще не рознесло? Це Бог, як кажуть, береже їх.